Доброго здоров'я, друзі! Телеканал «Київ» продовжує свою роботу і в прямому ефірі проєкт «Київ Лайв». Мене звуть Василь Климчук, і я щиро дякую, що ви разом зі мною. Попереду у нас 2 години прямого ефіру, кілька в нас тем, але починаємо, звичайно, з найважливішої, як на нашу думку, тому що люди дуже багато зверталися, та й ми самі, звичайні люди, і нас так само бентежить ситуація із газом. Але ціна на газ. Чи зменшиться швидкість зростання? І як вирішуватимуть в місті проблеми благоустрою? Разом з тим, медична реформа 2019 року. Чого ще чекати? В принципі, чи зростання ціни на газ? Ціна на газ, як для населення, знову зросте. В цьому році, ймовірно, до 9852 гривень за 1000 кубометрів з 1 травня 2019 року. Однак це не кінець хороших в лапках новин. До 1 січня 2020 року вона має вирости ще вже до 12 314 гривень за 1000 кубів газу. Ще в листопаді міністр фінансів Оксана Маркарова зазначила, що підняття цін на газ є однією з ключових умов і вимог для затвердження нової програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Однак не все так просто. І днями експерти, які були в нашій студії, повідомили, що вимога підняття ціни на газ зовсім не були вимогою Міжнародного валютного фонду. МВФ чекає пропозиції від українського уряду. Так. Як ви забезпечуєте реалістичність доходної частини і як ви зменшуєте в витратній частині ті статті, які можна зменшити? А це вже наші пропонують, що ми будемо це вирішувати через підвищення ціни на газ. Вони кажуть, добре, якщо, якщо ви так вирішили, скажіть, до якого числа ви її підвищите. Все, і наші кажуть, ну давайте зараз вибори, не будемо чіпати, давайте з 1 травня ми піднімемо. Але це пропозиції від нашого уряду, а не від МВФ. Ну, одним словом, така от ситуація із газом. Бачите, говоримо правду. Разом із гостями студії. Це Валентин Землянський. Я з задоволенням його представляю. Пане Валентине, вам добрий вечір. Експерт з питань енергетики. Я знаю, що дуже відома людина і всі галузі в тому числі. Андрій Герус, голова Асоціації споживачів енергетики і комунальних послуг. Пане Андрію, дякую, що встигли. Пробки нас тут не гаразди навколишніх будинках, тут пожежники працюють, але слава Богу, що дісталися. А ми маємо спеціальні захищені лінії, нас, слава Богу, не торкається ця вся історія. Але ситуація з газом, слава Богу, що газ є, і про це ми так само з задоволенням відзначаємо. Але зранку почали звертатися люди, шановні, і з самого початку говорити про те, що на кухнях червоний газ. Ми подзвонили в одне місто, в містечко, на приміській території Києва, газ червоний. Це що може означати? Червоного кольору мається. Не синій, не блакитний газ, а червоний. Я не думаю, що це якась серйозна проблема є. Газ, він готується, і це є певні там сполуки, це не тільки чистий газ, але найважливіше для споживача те, щоб була витримана відповідна калорійність, тоді цей газ дає відповідну теплоту і нагріває, можна робити чай, варити, їсти і так далі. Калорійність вимірюється в вузлах обліку Укртрансгазу, її можна подивитися. Тому я не думаю, що мені якась, ну, чесно кажучи, так важко судити по словах. Так, червоний газ, в принципі, ви можете, ну, якби після ефіру теж подзвонити своїм знайомим і запитати. Люди говорять про те, що чайник кипить в рази довше. Може бути таке, що падає тиск, але якщо падає тиск і чайник кипить довше, це тоді означає, що лічильник рахує повільніше. Тому споживачу треба падає довше. Тиск, лічильник починає, гроші менше рахувати. Ну, звичайно, якщо менше тиск. А якщо тиск не падає, просто якість якась не така. Чи дивіться, такого неможливо? Дивіться, про цю проблему багато говорять. Я не трохи цікавився. З того, що я бачу, ця проблема достатньо надумана, і калорійність газу в Україні витримується. Можна заходити на сайт Укртрансгазу і дивитися там калорійності по різних точках, які є. На мою думку, масштаб цієї проблеми, він перебільшений. У нас є проблема з ціною, у нас є проблема там з аварійністю мереж, але саме з якістю, з калорійністю газу, як на мене, ця проблема трошки надумана і перебільшена. Зараз до пана Валентина питання, але поки що, глядачі, шановні, будь ласка, ви залишаєтесь в контексті нашого мовлення. Я нагадаю, що це прямий ефір, і ми пропонуємо користувачам Фейсбуку і Твіттеру стати учасниками нашого опитування.
Воно звучить таким чином. Чи витримає ваш бюджет чергове підвищення ціни на газ? Так, ні. Або я вже давно не плачу за газ і користуюсь якимись альтернативними матеріалами, які дають мені і моїй родині тепло. Пане Валентине, взагалі гіпотетично, коли ми говоримо, змішуємо газ, що це означає фізично чи хімічно? Це різні постачальники, це газ, який там додають щось, якусь хімічну сполуку, чи як? Ну, кроме адоранта, я надіюсь, нічого. Ні, газ... Всі так сподіваються. Подожди. Ну, то есть, то, о чем Андрей говорил. Газ готовится, то есть, процесс добычи газа. То есть, он как бы прямо со скважины в трубу не попадает. Да, он должен быть подсушен, то есть, должны быть выдержаны соответствующие параметры до того, как он поступит в общую систему. Но есть технология до удачи. Да, ну, то есть, как бы по уровню влажности, по примесям, ну, то есть, по уровню содержания метана, потому что из скважины может идти как бы все, что угодно, поэтому для этого там, собственно говоря, и стоят контрольные функции. Дальше процесс идет следующим образом, то есть калорийность, согласно нормативам, она может колебаться от 8200 до 7600. Тут у нас есть вот такой еще момент, согласно ГОСТам действующим и неотмененным. То есть, в принципе, даже если газ упадет до калорийности 7600, это будет считаться в рамках нормально. И в нормах. Угу. Да, для того, чтобы подтвердить вот эту вот ситуацию, ну вот я знаю, что в Киевгазе там вообще история была про бабушку с красным газом, у которой красный газ был вот он все время, как бы, вот красный газ и все, и никто как бы даже не подумал, ну, вернее, бабушка не могла подумать, что там вся проблема была в запальнике, в котле. Ну, то есть из-за этого. Это тоже момент. То есть достаточный приток воздуха, как бы, это тоже влияет. А он меняет колер сразу? В данном случае, да. Если у вас есть, если у вас нагар, ну, то есть не в порядке самого газового оборудования. Шановні, одразу, ви чуєте, от зразу перевірте, чи ви викличте людину, яка з котлом може з вашим там поговорити і подивитися, чи є нагар. Серйозна проблема. Слухайте. Ми тут шутим, но проблема-то серйозна, тому що по количеству вот этих вот хлопков и взрывов газа, ну, то есть оно неуклонно продолжает расти в Украине, причем это связано там с рядом факторов, в том числе и отсутствие контроля. Ну, ви вспомните, как... Тобто червоний газ, це може означати, що технічний догляд не виконується як треба, чи щось трапило. Ну, у нас же, смотрите, у нас же сети сейчас ничейные, но вот которые в дома заходят, имеется в виду многоквартирные дома, они ничейные, пока не вступит в действие окончательно закон о жилищно-коммунальных услугах. То есть никто их не взял на баланс. Они ушли с баланса облгазов. Облгаз отвечает только за вход, ну вот до дома, условно говоря. А дальше все. Спасение утопающих, дело рук самих утопающих, то есть это все переложили на плечи потребителей, ну, в данном случае. А вы же помните проверки, да, и отношение к газу в советское время, вот в моем детстве, это было нечто мистическое, нужно вот очень аккуратно. Истории желательно... про газовщиков мы помним. Да, истории про... Почему, собственно говоря, могли быть истории про газовщиков? Потому что это входило это в обязанности. Было, как бы, да, проверять состояние не только газовых сетей, которые подходят к дому, газовых сетей в доме и приборов, которые используют. У нас же як? Газовщики приїжджають перевіряти газ, вони зразу знімають лічильник. Ні, ви путаєте з повіркою лічильника. Вони все одним гамузом роблять. Вони кажуть, запустіть нас в хату, ми перевіримо технічний стан вашого котла, а паралельно знімемо лічильник. І чадний газ, це вторая проблема, кстати, от відказ від централізованого теплоснабження, він може привести к увеличению случаев отравления угарним газом. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір, слухаємо вас уважно. Добрий вечір. Я хочу вас питати, я от подав, у мене по лічильнику нагоріло 600 кубів газу, так? А мені додали ще 17 кубів і сказали, що треба доплачувати. Чому я маю доплачувати? Я з Львівської області дзвоню. Дякуємо за дзвінок. Зможете відповісти, поки ми будемо далі? Тому що так на словах переповідаєте свої проблеми. Я думаю, що, скоріш за все, тут мались на увазі про донарахування через приведення до стандартних температурних умов. Це коли взимку там газ може трохи звужуватися, влітку може розширюватися. І згідно наших певних нормативних правил, це якось враховується. І виникали юридичні повноваження в облгазів, облгазбутів робити такі донарахування. Насправді, там є колізія нормативно-правової бази, яка дозволила таке робити облгазам. Але в нас регулятор і уряд пішли самим таким простим шляхом, з точки зору законодавства простим шляхом, було просто прийнято рішення заборонити донарахування цих от додаткових кубів, незалежно від того, що говорить там інша нормативно-правова база.
Тому на сьогоднішній день, якщо слухати позицію уряду і слухати позицію НКРКП, ці донарахування заборонені. Якщо споживач їх отримує, йому просто їх не потрібно платити. Є постанова НКРКП, справедлива вона чи несправедлива, але вона є, вона діє, вона в суді вона не відмінена. І вона говорить про те, що забороняється облгазам донараховувати такі додаткові метри кубічні газу. І якщо облгази беруть і донараховують, вони, значить, порушують цю постанову. Тому я би рекомендував споживачам не платити зараз ці донарахування і чекати до вирішення ситуації по суті. Як же вона нарешті вирішиться? А якщо їм подумати, пане Валентине? Ну, є ж типовий договор. В типовому договорі написано оплата, согласно, у вас є счетчик. Оплата согласно показаниям счетчика. В данном, абсолютно соглашусь с Андреем, то есть по большому счету это должно было быть компенсировано, вот это вот приведение к стандартным условиям, оно было должно компенсировано объемами газа на производственно-технические потребности облгазов. Вопрос в том, что это не компенсируется, отсюда возрастают долги. Ну то есть эта проблема вот там, вот она гораздо выше, но опять-таки страдает от этого потребитель. Да, чтобы он не страждав, в том числе и надалее, для того, чтобы відбувався контроль за ситуацией, а не так, як зараз подейкують. Не забуваємо, що тривають в країні президентські перегони і в Центральній виборчій комісії. А зараз завершилося чергове засідання. Там наш журналіст Ірина Лавренюк. І в неї є новини цікаві. Ірино, добрий вечір. Що відбулося в ЦВК? Що такого важливо? Будь ласка, добрий вечір. Доброго вечора, студія. Що ж, нещодавно закінчилось чергове засідання Центральної виборчої комісії, на якому розглянули ряд питань. Перше – це надання дозволу громадським організаціям мати офіційних спостерігачів. Сьогодні надали дозвіл ще трьом таким організаціям, тож станом на сьогодні, на 16 січня, таких вже організацій зареєстровано 29. Також комісія зареєструвала ще двох довірених осіб на пост кандидата у президенти України на майбутніх виборах у березні 2019. Це пана Наливайченка та пана Гриценка. І після того, як завершилося засідання, знову ж таки, пан Насіров Роман, голова фіскальної служби, подав документи до Центральної виборчої комісії, що було досить неочікуваним. Але хочу зазначити для наших телеглядачів, що це не означає, що він вже є кандидатом на пост президента, тому що комісія протягом 5 днів розглядає, дивиться документи, перевіряє і на черговому засіданні вже реєструє. Тому ж будемо очікувати чергове засідання Центральної виборчої комісії. Наразі в мене вся інформація, студія. Пані Ірин, дякую дуже. Ну, будемо далі тримати руку на пульсі. Я нагадаю, що інформаційний вечір на телеканалі «Київ триває». Це проєкт «Київ Лайв». Мене звуть Василь Климчук. І разом із гостями ми говоримо відносно газової ситуації в Україні. Себто давайте, аби поставити крапку в цьому загальному питанню про червоний газ. Тобто причина насправді... маленький тиск, колір і нагар на свічку. Може бути різна причина, просто важко ставити діагноз по такому опису ситуації словесному. Може бути дійсно там нагар або ті, що горять, ці фітілі чи як їх назвати. Куди звертатися людині? Я думаю, що в першу чергу облгаз до служб технічних. Ну, в нас з облгазами, до речі, ситуація така виникає, що на сьогоднішній день там багато облгазів працює на 4-денному робочому тижні, і дуже часто штат недоукомплектований. Буває таке, що 20-30 працівників. Ну, ще завтра можуть виїхати, завтра четверто, на п'ятницю. Я маю на увазі, що якщо ви подзвоните сьогодні, не факт, що до вас вийдуть сьогодні, завтра або навіть післязавтра. Тому що є... реальна проблема – це нехватка людей в облгазах. І причому це навіть не позиція облгазів. Зрозуміло, що облгази завжди жаліються. Це я чую дуже часто від споживачів, особливо з регіонів, не з Києва, а з регіонів, де вони кажуть, що, наприклад, в сільській місцевості взагалі дуже важко когось добитися з облгазу, щоб він прийшов і вирішував якусь проблему. Тому тут є багато моментів і все має так, бути збалансовано. Так, облгаз – це чи і техніка по котлу, та, напевно? Якщо, ну, технік же ближче є. Ну, по большому счету, ви должны, в правилах є такий пункт, що ви должны, ви несете відповідальність за технічне стояння, должны приглашати сотрудника. Ну, так я ж кажу, що это, принципі, одно і друге одразу. Для проверки, ну, во-первых, это для личной безопасности, во-вторых, действительно, это требование законодательства, и там даже штраф предусмотрен.
Шановні, я думаю, що ви почули відповідь на ці запитання, бо багато їх було і в Фейсбуці, і в мене, і на каналі. Так що я тут, що могли, я думаю, що повідомили два моменти. Це ваш технік, який може поратися з котлом, а найголовніше зразу звертайтеся до облгазу, тому що, напевно, є проблема, але яку важко ідентифікувати в словесному такому варіанті інформації. Шановні, повертаємося далі до цієї ходи, і тему ми артикулювали як підвищення ціни на газ. Пане Валентине, скільки воно ще буде тривати? До безконечності. Чому? Чому? Пока апетитов хватит, собственно говоря, и народ будет продолжать платить, но будут повышать. Пока люди будут мне платить, просто, будет вот подвышивать? Мне просто удивительно, знаете, вот этот цинизм, с которым господин Рева говорит, ну, мы подумаем, может быть, в мае. Чекайте, я вас перебью, пане Володимире, вы сказали, что пока люди будут платить... Ну, да. Це як на Буковелі, да? То будуть піднімати ціну на скіпаси. Ні, ну вже упало після останнього повищення ноябрського цін на газ. Ну, тобто, ну, для підприємств. Общий рівень, ні, для населення. Ми про населення говоримо. Ну, населення підняли. Предприятия грають, і там совершенно друга історія. Mm-hmm. Там у них условно, как бы, условно риночна ситуація. Чому условно? Тому що маркетмейкером, тобто запівали, да, по-простому, виступає все одно НАК «Нафтогаз України». Він є крупнішим імпортером газу, він определяє ціни на ринки. Під ці ціни вистраюються навіть независимі трейдери, які грають, mm-hmm. теж імпортують або добувають газ здесь в Україні, mm-hmm. но все одно вони орієнтуються на ціни НАК «Нафтогаз України». Ми говоримо о населення. Последний вот рост тарифів для населення, він привів к тому, що уровень расчетов в упал до 46% по ноябрю месяцу. Вау. Да. Вот. И я думаю, что эта ситуация будет только усугубляться, потому что тарифы на тепло НКР пересчитала в декабре. Начали они действовать с 1 января, платежки придут в середине февраля. То есть, соответственно, люди поймут, что происходит. Вот, как бы в... А цинизм Ревы? А цинизм Ревы, который говорит, ну, есть же постановление 867 Кабинета министров, под которым, кстати, это ноябрьское повышение было прописано, mm-hmm. и там было прописано дальнейший рост тарифов, вот то, о чем вы говорили в начале эфира. То есть 9700 там вот с копейками, да, да, 12. Mm-hmm. 12, это все прописано непосредственно в этом постановлении, поэтому говорить о том, что мы еще подумаем, ну, подождите, или вы, собственно говоря, не отвечаете за свои действия, но отсутствует причинно-следственная связь у наших учильников, да, то есть они постановление принимают, а потом начинают сомневаться. Хотя, в принципе, это постановление уже было откорректировано, как мы помним, после событий вот начала отопительного сезона, когда начали отключать города, потому что, с одной стороны, было разрешение НКР КП для НАК «Нафтогаз» на отключение городов, с другой стороны, в этом постановлении была прописана минимальный уровень расчетов теплокоммунэнерго с НАК «Нафтогаз Украины». Если не выдержан этот уровень, значит, НАК имеет право отключить то или иное предприятие коммунальной энергетики, и внесли потом изменения, то есть как бы откорректировали это постановление. Поэтому я не исключаю, что могут откорректировать. Но в условиях, так сказать, предвыборной кампании это может вполне, так сказать, выглядеть как политический шантаж. То есть, либо вы голосуете как бы как надо, либо вот у вас с мая месяца как бы тарифы поднимутся. У нас есть телефонный звонок на цей момент. Алло, добрый вечер. Слухаємо вас. У мене таке питання. Чому хто платить по коректору, дешевше, менше платить, і той, хто платить по лічильнику? Повторіть, будь ласка, той, хто платить, по чому перший? Є коректор газу. Коректор газу? Він платить гораздо менше, ніж той, хто платить по лічильнику. Що таке коректор газу? Він тиск. А що таке коректор? Що ви маєте на увазі? Коректор газу? Це прибор, який по постанові НКРП, по якому треба платити за газ. Так це ж лічильник. Ви, мабуть, маєте на увазі, коректор, яка різниця газу між споживанням по нормах і по лічильнику? Він тиск газу стоїть, переводить тиск газу в нормальний стан. Зрозуміло, дякуємо вам за запитання. Можливо, так і мало людини на увазі. Да. Лічильники, норма, яка різниця? Ні, про коректор. Ну, я так розумію, що якийсь прилад, який має вирівнювати тиск, але я про це, чесно кажучи, чую перший раз. Ну, я не думаю, що такий прилад стосується безпосередніх кінцевих споживачів. Це якісь там, можуть бути ГРП. ГРП, скоріше. Ну, вибачте, просто не зрозуміли запитання. Можливо, до речі, якщо є у вас можливість, є в нас Фейсбук, ви можете написати Фейсбук на скриньку телеканалу «Київ». І до завершення от нашої зустрічі, в нас ще є 25 хвилин чистого часу, ми з задоволенням будемо давати відповідь на ваше запитання. Що має значення для споживача? Для споживача має значення, чи він по лічильнику, чи він по нормах.
Колись норми в нас були, якщо не помиляюся, для звичайних споживачів просто 9,6. Потім їх з 2014, 15, 16 роках скорочували, і вони останні, по-моєму, були 3,3, якщо я не помиляюсь. Потім були якісь судові процеси, судові рішення, і ніби цю норму 3,3 відмінили. Зараз знову ніби вискакує ця норма 9,6, але невідомо, чи воно вступило в силу, чи не вступило. 9,8 вступило. 9,8. Тому вже так і рахують. Поки норми були 3,3, споживачам, в принципі, навіть було невигідно бути на лічильниках, тому що зазвичай споживання газу є більше, аніж норма 3,3. Звичайно, що якщо норма вступить в силу 9,8, то тоді споживачам дуже вигідно бути на лічильниках, і споживачі масово захотіли би бути на лічильниках. Питання, чи облгази зможуть так швидко встановлювати лічильники і чи це буде працювати. Ну, я, до речі, не думаю, що норма 9,8 залишиться. Там же Міністерство енергетики запропонувало проект нових норм, які десь посередині між 9,8 і 3,3. Тому тут все залежить від того, яка норма. Споживачу вигідно бути на лічильнику, якщо норма 9,8, і невигідно бути на лічильнику, якщо норма 3,3. А далі, от посередині, треба шукати цю точку оптимуму, щоб реальність співпадала з тими нормами, які будуть зараз встановлювати. Правительство демотивировало в своє время дуже сильно, тому що, допустим, той же Київгаз говорив, що їм, коли було обов'язательство до 2016 року, по-моєму, встановити счетчики тим, хто потребляє газ на плиту і в колонку, водонагревательную, то есть должны были обязательно, Булгаз должен был поставить люди счетчик, люди письменно отказывались от установки, потому что по нормам выходило действительно... Конечно, то постановление, о котором говорит Андрей, но оно весьма условно относительно, так сказать, значит, там в летний период 5,6 по нормам получается кубов на человека, в зимний период 8,8. То есть даже с этим постановлением все равно счетчик будет более выгодно платить по счетчику, чем по нормам. Вы знаете, сколько мы тут в живом эфире, вот с гостями разглядываем питання, які, в принципе, регулюються державою, чи становлять, как бы, загально на національний, там, загальнолюдський інтерес. Часто густо можна тут почути в нас в студії таке формулювання, що це питання творче. Я маю на увазі творче питання, як ви кажете, ми подумаємо на тарифи, тут збільшимо, тут зменшимо. Взагалі, як вони формуються, ці тарифи? Звідки вони беруться? Наскільки МВФ такі страшні, що вони вимагають від нашого уряду, а виявляється, не вони вимагаються, ми їм там пообіцяли збільшувати ці тарифи, пане Володимире. МВФ вийшов во вкус. А смак прийшов під час харчування. МВФ вийшов во вкус в процесі переговорів, коли вже, собственно говоря, вступати Україні було некуди, тому що, в принципі, изначально це було предложение української сторони, на которое... Так, підкреслюй, це спочатку була пропозиція української сторони. 15-й год, тобто, коли йшли, начало, кінець 14-го, начало 15-го, коли йшли переговори... Тобто, вимога МВФ – це пропозиція української сторони. Да, МВФ требував збалансувати бюджет, і бюджет НАК «Нафтогаз Украины». То есть, вот как бы требование МВФ. Вопрос был к украинскому правительству. Как? За рахунок чого ви збалансуєте бюджет, аби могли нам повертати... Так, одна із составляючих рішення цієї проблеми стала пересмотр приведення тарифів, так називаємо, імпортному паритету. Де ми будемо точно брати гроші? В населення за газ. Ні, так у нас і субсидії. Ну так, населення буде платити населення. Далі, кстати, з меморандуму в меморандум, тому що меморандуми перезаключались. І от останні, кстати, от це були останні переговори з Міжнародним валютним фондом, коли міняли програму, заключили новий меморандум, і все одно там залишився от цей вопрос. Якби ми вже не хотіли, то він би там автоматом лізав. Ну, вже все, тому що, як би, ну, гра по-крупному йде. Тут ресурси є в країні, як би, ринок який-никакий, да, потребі есть, ну, газовый, ну, конечно, да, да, да. Его можно, как бы, вот, поэтому дожимаем до последнего, тут уже... Тут как... тренд вышел. Да, вы же, как бы, вы сказали, теперь отвечайте за базар, что называется. Вот, как бы, по такому принципу и пошли. Поэтому не надо говорить, что это было требование МВФ, это был просчет еще правительства. Просто влада говорит веща, что за вымогу МВФ, за вымогу МВФ. Это был просчет еще правительства Яценюка, которое потом потащил за собой Гройсман, и вот, как бы, мы вот за вот это все 4 года расплачиваемся. То там, де лежать гроші, тобто уряд може якось там планувати своє співробітництво із МВФ. Ні, тут зараз все дуже просто. Смотрите, МВФ как бы пошел по принципу утром деньги, вечером стулья. То есть, если вы хотите получить транш, вы должны поднять тариф.
Тобто в маї місяці, условно говоря... Бо ви ж сказали, що за рахунок цього ви будете стабілізувати історію. Ось те, що написано в постановленні правительства. В маї місяці там коефіцієнт понижаючий міняється з текущого 0,69 до 0,8. Вот для, ну и, соответственно, вырастает цена на газ до 9700 с хвостиком. Значит, вот это условие получения транша. Прийнято такое, ну, как бы, вступило оно в силу, это решение. Пожалуйста. Тобто, гипотетично тут міг би і не газ працювати, якщо б були б на початку інші пропозиції? Я думаю, що МВФ не є спеціалістами там, у побудові якихось ринків, там, газу, картоплі, там, чи лісу, там, лісу чи да, металу. МВФ – це є кредитор. Так. Кредитор дуже часто останньої надії. І МВФ хоче, щоб його позичальник був у здоровому фінансовому стані, щоб він міг ті гроші віддати. Один з індикаторів здорового фінансового стану – це збалансований державний бюджет, тобто бездефіцитність або дефіцит в певних скромних рамках цього державного бюджету. І колись наша компанія «Нафтогаз» і, можливо, ще деякі реформатори, які були ще в 2014-2015 роках, ідею про газ продали як ідею, що за допомогою вищої ціни на газ можна збирати додаткові кошти з населення. Яке все одно ж буде платити, їм же ж треба якось жити. НАК «Нафтогаз» у вигляді податків і дивідендів до державного бюджету наповнює державний бюджет. Таким чином, це гроші, зібрані з населення, транзитом через НАК «Нафтогаз» йдуть в державний бюджет. І, в принципі, з точки зору МВФ, йому ця ідея подобається, тому що вона наповнює державний бюджет. Колись НАК «Нафтогаз» брав з державного бюджету 100 мільярдів гривень, на сьогоднішній день він платить в державний бюджет більш ніж 100 мільярдів гривень. Ну, він платить, звичайно, не свої, він платить ті, що зібрав споживачів. Плюс на це все ж ПДВ виникає, ще 20% податок, який також йде в державний бюджет. Тому МВФ цю ідею взяв на озброєння, і ви це запропонували. Якщо ви хочете наступний транш, ми хочемо бачити, що ви фінансово здорові, збалансовані, покажіть, як ви будете наповнювати і тримати бездефіцитним державний бюджет. І уряд, оскільки був дуже залежний від наступного траншу МВФ, він пішов на таке рішення, підняв ціну на газ, показав, як буде наповнюватися державний бюджет. І таким чином отримав цей транш МВФ. Для всіх нас це представлялося, що або транш МВФ, або дефолт країни. Хоча, звичайно, що державний бюджет можна наповнювати різними способами. І зовсім... Ну, просто найпростіше було зразу газ, напевно, представити. Ну, найшвидше просто. Це тут знайшли певні формальні ознаки, що, мовляв, в нас газ дешевше, ніж в Європі, тому нібито там ринкова ціна якась є. А в нас він реально дешевше, ніж в Європі? Смотря як считати. Ну, я думаю, об'єктивно, на сьогоднішній день він дешевший. Питання в тому, чи він має бути в нас такий, як в Європі, і чи ми до нього маємо перейти протягом року, чи ми до нього маємо перейти протягом там 5 або 8 років, коли ми будемо скорочувати споживання, покращувати свою енергоефективність. Тому що наповнювати державний бюджет можна іншими способами. Наприклад, у нас в Україні там рента на вугілля, вона найнижча у всьому світі. Ну, да. Але вугілля сьогодні володіють 85% всього вугілля, володіє найбагатший український олігарх, тому його не рухають, а населення рухають. Або, наприклад, там викиди СО2. З тих же самих, наприклад, вугільних електростанцій. Угу. В Європі вони навіть не в рази, в десятки разів більше, ніж в Україні. Тому за таким же самим принципом можна сказати, давайте ми ті ставки встановимо на рівні європейських. Але ні, тому що вугільні електростанції теж в потрібних руках, які не можна рухати. Тому тут питання справедливості дуже часто. І чим далі, тим їх більше стає, цих електростанцій в одних руках. Да, монополізація енергетичного ринку збільшується, і тут виникає питання справедливості. Тому що якби затягували пояси і населенню, і всім решта, тоді, да, можна терпіти, але ми розуміємо, що ми всі терпимо. А так, з одної сторони, одним пояси затягують, а з другої сторони, статки деяких нас окремих осіб дуже різко зростають. І існуючих олігархів, і з'являються ще й нові олігархи, про які ще там 3-4 роки взагалі ніхто не знав. В нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло. Алло. Слухаю. Добрий вечір. Слухаю. Говоріть. Микола Сергійович Коцюбинське. Чуєте мене? Так, да, пане Миколо, звичайно, з Коцюбинського, вітання. 288 квартир у багатоквартирному будинку. Є 260 лічильників. Замість того, щоб доставити 28 квартирних лічильників, поставили загальнобудинковий. Мало того, що показники різницю загальнобудинкового і лічильників розбивають на ці 20 квартир, получається по 800 гривень у місяць. Крім того, ці 20 лічильників не хочуть доставляти, кажуть, за власний рахунок по 8,5 тисяч. Питання.
Що відбувається? Пане Миколо, вибачайте, я вже за вас поставив запитання. Ну, експертам нашим зрозуміло. Дякуємо, пане Миколо Коцюбинському, вітання. Питання зрозуміло. Значить, десь в 2015 році вона до сих пір ця ідея популяризується, і тоді особливо там думали, що облгази крадуть дуже багато газу дешевого на населення і використовують для промисловості. І щоб швидко виявити, скільки там крадуть, вирішили поставити загальнобудинкові лічильники на багатоквартирні будинки. Mm-hmm. Нічого з крадіжок не виявили. Ну так, бо якщо пан Микола зробить собі тепліцю в квартирі за рахунок того газу, то його ж не порахують. Крадіжок не дуже то й виявили, але споживачам доставили дуже багато проблем і незручностей. Тому що виявилися так звані газові колгоспи, коли в будинку діє урівняловка, хтось там взагалі не живе, газом не користується, але має платити, а хтось може використовувати його безлімітну кількість і все ділиться на всіх. Тому є вже декілька судових рішень, які визнають, ну, по-перше, на сьогоднішній день заборонено встановлення таких лічильників без згоди мешканців будинку. Тому якщо зараз це відбувається, то треба просто не погоджуватися і не мають права встановлювати. Що стосується того, що було зроблено раніше. Є вже судові рішення в багатьох областях, апеляція, і це вже рішення, які вже вступили в дію, де визнано такі встановлення лічильників загальнобудинкових незаконними. Тому тут можна подати позов до суду, це не є якесь супердороге там задоволення, і визнати такий будинок, такий лічильник незаконним, його облгаз має демонтувати і має доставити 22 лічильники індивідуальних. Я вражений був, коли почув, що там 8,5 тисяч гривень за один лічильник малюють. Мені здається, що він має коштувати дешевше, суттєво дешевше. І в тарифи облгазів закладалися встановлення таких лічильників. Тому кожен громадянин України має право на індивідуальний квартирний лічильник. У нас просто регулятор і НАК «Нафтогаз» трошки, скажімо так, помилилися в свій час, і цю лінію вони гнули-гнули, і, ви знаєте, на жаль, крайніми виявилися споживачі. Ну так, да, як завжди, як ситуація з заправками, да, що вони заробляють більше на сосісках, аніж чим на бензині, так само і облгази більше на лічильниках, напевно. 46% сплатили за газ, ну, а де межа? Ну і що далі? Ну, завтра буде 20% сплатять. А коли буде 12 тисяч, я навіть не знаю, хто платить. Колапс отраслі. От, то... ну, і що буде далі? Ті моменти, от, на яких Андрій акцентує внимание по количеству працюючих в облгазах. Це ж все вопрос в тарифі. Ведь всі деньги, які є у облгазу, розподіляючі, не поставляючі, а розподіляючі компанії, які відповідають вот, за труби, за газопроводи, вот, вони заложені в тариф, вот в этом тарифі на газ. І по большому счету, коли у вас увеличивается тільки в структурі тарифа, тільки ціна газу, а все остальные как бы курят в стороне. Вот. Ну вот происходит такая ситуация. Текучка кадров, потому что сейчас, например, украинские газовики очень востребованы в Польше. Польша активно газифицируется, как раньше Украина. Ну, вот, до 2014 года. Не только стоматологи могут Німеччину їхати, а газовики. Зарплата газовика там с удара составляет порядка $900. Наша система та же самая. То есть принципиально ничего. Ті ж вентилі, ті ж датчики. Ну, понятно, с электронной начинкой, но это можно разобраться, это вопрос, как бы, я думаю, достаточно быстро. Так что далее? Ну, коллапс... Люди уезжают. То есть вы не найдете сейчас на работу в облгаз человека для того, чтобы вот закрыть вот эти вот пробелы. Мы о контроле уже молчим. Даже вот на такие аварийные ситуации, с которых мы начинали, да, с этого. Не, ну там селами, ну я не знаю, там в Киевской области селами то ездят, и Volkswagen у них такие, да, с вот. Багажниками. А по поводу Коцюбинского, еще очень хороший момент есть. У Коцюбинского же есть депутат, который слуга народа. Наверное. Ну, наверное, же есть. То есть там же у них же есть. Я просто очень хорошо знаю, что вот по районам Киева депутаты Киевсовета, которые очень сильно хотят переизбраться, они этот вопрос берут на контроль. И оказывается, что есть ресурсы у Киевгаза для того, чтобы поставить счетчики индивидуальные. Все работает. Все начинает работать. Как только появляется депутат, который выявляет свою небайдужість. Ситуация, а зараз такая же ситуация. Ситуация берется под контроль. Ага. Все. А коли ми говоримо, що змішують газ в трубі, часто густо, ну, люди звертають увагу на те, що ми вже рік живемо без російського газу, а що в нас в трубі, що там за газ? Газ в трубі той, який ми протранзитували, газпромівський газ, в Європу, в Словаччину, там по інтерконектору він розвернувся назад і зайшов в Україну із словацького кордону. Тому фізично, це, звичайно,
в значній мірі молекули російського газу. Юридично і фінансово, він куплений в Словаччині, в європейських контрагентів. Це як у нас солярка. В Словаччині, Андрій. Він куплений в Словаччині, Польщі, на біржах. Там є контрагенти. Ні, біржа, вона виступає як ціновий індикатив. Тобто ціна, за якою закуповується. Точка, де він взяти, знаходиться в сусідній країні. Тому що... Але дуже часто там може бути... А контрагенти по всій Європі? Ну, до слова, європейських контрагентів. Він куплений, да. Але фізично це в значній мірі це російський газ, який проходить в Україну і вертається назад. Ну, і наш, як, і наш. Ну, там я ж кажу, як солярка, там, яка купується в Білорусі. Там нашого ще 20 мільярдів. Вивозить. Зараз ми, от я запитання, бо в нас як солярку з Білорусі завозять через наш якийсь завод і продають її як українську солярку. Ціна нормальна, якість теж непогана. Відносно українського газу, відносно, давайте так, в нас часто на бордах вже їдеш спокійно, хтось в 4 рази зменшує ціну, хтось в 2 рази ціну зменшує, більше доводи доводять, говорять про те, що є український газ, в нього інша ціна. Шановні, як ситуація от виглядає? Наш газ. А ми не можемо жити за рахунок нашого газу? Не можемо, його недостатньо. Угу. У нас мінімум 10 мільярдів кубів газу в рік потрібно імпортувати. Тому на сьогоднішній день без імпортного газу... Це з урахуванням промисловості. Це з урахуванням, а для населення? От один з лідерів президентських перегонів говорить, що населенню буде вистачати українського газу. Якщо експропріювати газ не тільки державних, але й приватних компаній... А що значить газ приватних компаній? Він же з нашої землі береться чи ні? Він береться з української землі. Так. Ну, це ж невеликий секрет. У нас вугілля на сьогоднішній день також береться з української землі, але 85% вугілля належить компанії ДТЕК Рената Ахметова. Якщо говорити про газ, найбільшим газовидобувником компанії приватним є компанія «Нафтогазодобування», вона також входить в ДТЕК Рената Ахметова. Я до нього відношусь достатньо критично, але чи експропріювати його газ, його як приватні компанії, ну це питання специфічне. Тут треба подумати, тому що багато чого з землі виходить, за що ми платимо гроші. Навіть та сама вода, так? Вона щось коштує гроші, або там щебінь, або там глина, вапно. Тому тут можна далеко зайти. Там в Конституції ж написано, що надра там належить правильно, народу України. Це те, що є в землі, а ми ж хочемо мати його вже на поверхні. І дуже часто ми вже хочемо його мати перероблено навіть в тепло, а не просто газ. Тому є певний процес видобування, є певний процес транспортування, там, переробки. І це все також коштує грошей, тут з цим треба бути акуратно. Але, звичайно, завищень по дорозі з надр до кінцевого споживача також не має бути. Тому що дуже часто у нас якраз саме на цьому і заробляють, що в надрах воно там є, а до кінцевого споживача воно стає дуже дорогим. І в цьому є проблема. Вопрос підходів. В 4 рази ні, однозначно. Ну от Андрій сторонник ліберального підходу. Просто людина з Полтавщини, яка говорить про в 4 рази. Давайте. Вона ж там, може, знає там людей. Давайте. Андрій сторонник ліберального підходу, тобто, що в тому випадку, якщо ресурс дефіцитний, то має бути по імпортному пересчитатися, по імпортному паритету весь газ, в незалежності від того, тобто він привезений, чи він добит на українській території. Не везде так происходит. Кстати, в Європейському Союзі теж. Румынія, наприклад, має собственные об'єми газу, вона вважає там свою формулу. Тобто, вопрос, яким образом оценивать, популизм, не популизм. Если человек говорит, что есть конкретная формула, которую можно там экономически рассчитать и доказать, что да, это позволит а, развивать собственную добычу, б, не будет вгонять импортеров как бы в минуса в этом случае, да, можно выйти. То есть можно ли снизить в 2 раза? Да, можно. Но то есть, еще раз, это вопрос внутренней политики и статьи Конституции, если я не ошибаюсь, 5-й, где написано, что Украина – это социальное государство. И человек является высшей ценностью, а не НАК «Нафтогаз Украины» во главе с господином Коболевым. У нас один человек является высшей ценностью в нашем государстве. Ну, він не коштує стільки, хорошо, що мама в нього є, ми всі переживаємо за неї. У нас є телефонний дзвінок, дай Бог їй здоров'я. Ми маємо телефонний дзвінок на цей момент. Алло. Алло, добрий вечір. Да, здравствуйте. Так. Говорите. Здравствуйте. Мало часу, говорите, будь ласка. У меня вопрос такой, смотрите. Вот в квартире живет 5 человек. На одного человека дается 9 кубов, да, 9 кубов газа, 9,6 на одного человека. Живет 5 человек, в квартире только одна газовая поверхность. Неужели 45 тысяч кубов газа человек, семья сжигает за месяц? Все прописаны, извините. Ну да, где прописаны, да. Считают по количеству людей. Да. Да. Это правильно?
Нет. Нет, якщо б ця хата була нормальна, там метрів 700-800. Ні, ну у вас посчитає дійсно 50 кубов. Ні, це квартира. Ну, квартира, так. 50 кубов ви не спалите, навіть якщо ви впятером живете, на плиті. Ну, на плиті точно. Имеется в виду. Якщо басейн не гріти в хаті, ну, великий. Ну, якщо у вас колонки нет. То есть, если там только плита, 50 кубов, нет, это... Нет, все жартую. То есть, даже если вы на пятерых человек будете готовить. Ті норми, про які ми говоримо, 9,6 кубів, це завищені норми. І я думаю, що реальні норми десь раза в два нижче. Тому тут питання до уряду і до Міністерства енергетики, яке розробляло якісь нові проекти норм, які мають бути затверджені постановою Кабінету міністрів. І треба очікувати і сподіватися, я думаю, що в уряді розуміють цю серйозність і відповідальність ситуації, що мають бути затверджені якісь нові норми, які будуть адекватно відображати. Тому що 9,6 – це 100% завищені норми. USAID считал, тобто вони проводили независимое исследование, 6 кубов на чоловіка, якщо считать по нормам. Это оценка 5,5, по-моему, 6 десятых, или, ну вот я сейчас боюсь ошибиться в цифрах, но вот в районе 6 кубических метров в месяц на человека, это средний объем потребления по нормам. Но еще раз ответ на вот этот вот вопрос только через счетчик. Тут опять же таки вопрос, мы же, если мы строим рынок, как мы можем его строить без приборов учета? Мы же ту же самую картошку на глазок не покупаем. Ну да, у нас же каунтер есть, как минимум. Ну, как минимум, как да. Минимум, то есть, да. Поэтому даже какой-то самый примитивный, но прибор учета должен быть. Завершуючи нашу сегодняшнюю розмову, не так багато часу залишається. Я думаю, что найбільш уважні наші глядачі знайшли відповіді на свої запитання, наскільки це можливо, в прямому ефірі за 45 хвилин зробити. Але, бачите, ми пройшли глобальні теми, пов'язані з МВФ, ціноутворенням, з червоним газом, з необхідністю перевірок і з побутовими речами, пов'язаними з обліком і з галузю як такою, з українським газом і з тарифами на майбутнє. Шановні, ваші прогнози коротенько, я розумію, що... Так, коротенько. В нас є хвилина. Що далі буде з газовою в нас, галузю, якщо так все піде? Я думаю, що все залежить від результатів виборів. Багато чого залежить від результатів виборів, тому що ця домовлення з МВФ, вона є частково політичною. І можна домовлятися з МВФ і на інших умовах. Ще можна? Ну, чи можна взагалі? Потрібно? Я думаю, що можна, тому що, знов-таки, МВФ, як кредитор, його цікавлять певні такі узагальнюючи показники, а як ви в себе досягнете економічного росту, як ви досягнете... Тобто результат, а не спосіб. Так, звичайно. Вони орієнтовані на результати для того, щоб вони бачили, що їхні кошти використовуються якось нормально, і їхні кошти можуть повертатися назад. Дякую, Валентин. Согласен з Андрієм повністю, але якщо все буде розвиватися в такому ключі, як розвивається зараз, це повна деградація. Тобто ми дійсно зекономимо дуже сильно газ, тому що просто нікому його буде поставляти. Дякую, шановні, за розмову. Панове, в нас були Валентин Землянський, експерт з питань енергетики, і Андрій Герус, голова Асоціації споживачів енергетики і комунальних послуг. Дякую вам, шановні, і нашим глядачам, будь ласка, не відходьте від телевізорів, тому що після реклами далі про не менш цікаво, про благоустрій і медичну реформу. Дочекайтеся.